Кому пану Богрову. Від кого? Єва Пінчук? Тема Загрози навколишньому середовищу України? Дата 30 грудня 2015 року. Мета написання: Метою даної доповіді є опис екологічних проблем України. Вода. Одним із найбільших джерел забруднення води є добрива. Велика частина забруднених дощових вод пливе з полів в річки і далі в Чорне море. Це добре відомий факт, що добрива викликають надмірне зростання водоростей, який призводить до нестачі кисню в морі і до вимирання ряду морських жителів. Вирішення цієї проблеми полягає у скороченні використання добрив і кращій сільськогосподарській освіті фермерів. Повітря Недавні дослідження показують, що висока концентрація попелу і діоксиду сірки з заводів викликає кислотні дощі. Такі дощі пошкоджують ґрунт і всі види рослин. Рішенням цієї проблеми є установка фільтрів скорочення викидів шкідливих речовин в повітря. Проте цей підхід не вирішує проблему. Справа в тому, що Україна знаходиться в одному з найбільш промислово розвинених регіонів Європи і сильні вітри, які дмуть тут. Приносять забруднення з інших країн, висновок в Україні є ряд екологічних проблем, багато заходів щодо вирішення цих проблем були вже зроблені. Але очевидно, що вони не будуть ефективніші, поки уряди і пересічні громадяни не почнуть співпрацювати.